Доброго дня, я Джус Артем, вихованець екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. І тема мого дослідження – це тваринний світ річки Устя та її заплави урбанізованої території міста Рівного. Місто – це є середовищем існування різноманітних видів тварин, рослин та макроорганізмів, які є невід'ємною частиною середовища існування жителів міста. Усі види входять до складу біологічних угрупувань, біоценозів і надзвичайно важливі для формування рибокосистем. Саме рослини і тварини створюють урбову екосистему, повноцінною і з повним спектром екосистемних послуг, які отримує людина в умовах зміни клімату та антропогенного забруднення. В межах міста Рівного на правому березі річки Устя існує ділянка із назвою Дика Устя, яка є одна з небагатьох, збереглася у напівприродному стані і має велике значення у підтримці біологічного різноманіття міста. Ділянка не входить до складу зеленої зони міста. Її планують об'єднати із зеленим маршрутом на лівому березі річки. Створити на ній рекреаційну зону із декількома локаціями для відпочинку. Такі дії можуть призвести до знищення багатьох видів тварин через руйнування умов їх існування та до знищення біорізноманіття загалом. Для запобігання в цьому варто провести дослідження, описати природні умови ділянки та видовий склад тварин, надати дані дослідження у відповідній стації та для надання ділянці статусу зеленої міста, зони міста. Наша мета дослідження – це сучасний видовий склад тварин. Завдання – це описати природні умови ділянки дослідження, визначити видовий склад тварин, провести структурний аналіз виявлених видів живих організмів і розробити заходи збереження. Впродовж 2022-2023 років нами були проведені 7 польових досліджень на ділянці річка Устя. Ділянка шириною від 8 до 30 метрів і протяжністю до 1 кілометра знаходиться між вулицями Степана Бандери і Пасівкутської на правому березі малої річки Устя. Для опису природних умов ділянки досліджень проводили визначення видових рослин та грибів, здійснили за допомогою атласів-визначників. Для визначення окремих видів рослин здійснювали консультації з науковцем на основі фотографій, зроблених під час дослідження. Зоологічні спостереження полягали у виявленні тварин різних систематичних груп, наприклад, як молюски, павукоподібні, комахи, земноводні, плазуни, птахи та савці. Видову приналежність визначили за допомогою визначників птахи фауни України, визначник земноводних та плазунів України, за інтернет-визначниками тварин та за консультацією з науковцями. Також нам допомагали у визначенні випускники екологічного центру ПДЕ. Дерева, які там зростають, зараз досягають своєї вікової межі. Висихають, ламаються, вивертаються та падають. Створений хаос є незручним для пересування, проте дуже зручний для різних видів живих організмів. Зімкнуть крон 0709. Є зарості черники та ліан. Є зарості бузини чорної, сведини криваво-червоної та плюща звичайного. Трав'янистий покрив на ділянці густий. Проактивне покриття травостою 80-90%. Висота травостою вирюється від 10 до 50 см. Окремі види досягають від 1 до 1,5 метра. На ділянці нами було виявлено 108 видів тварин. Виявлені види належать до 10 класів. Найбільше складали птахи, комахи та променеперів. Результатами дослідження стало, що ми визначили 42 види птахів, які належать до 10 рядів та 21 родини. Найбільше видів ряду горобцеподібні. 27 видів родини мухоловкові – 5 видів, а вюркові – 6 видів. Під час досліджень було виявлено 39 видів комах, які належать до 28 родин. Найбільше за кількістю видів родини справжні оси та сонцевики – по 3 види. Серед виявлених видів комах 7 належать до водних комах. 32 види комах – це як жуки, бджоли, комари, мухи, мурашки, метелики. Та серед виявлених комах – гармонія азійська. Це інвазійний вид. 10 видів – представники класу променеперів. Риби належать до 5 родин та 10 родів. Найбільше за кількістю видів родини окуневі та коробові. По 3 види. 2 види – карась ріблястий та ротань головешка – є адвентивними та інвазійними видами. Лише 3 види – краснопірка звичайна, карась звичайна та карась ріблястий – харчуються водними рослинами і нечистими водоростями. 5 видів риб є хижаками. Слідуючі 5 видів належать до типу молюскові, з яких є 4 види до класу червоногі. Це котушка рогова, равлик виноградний, ставковий звичайний, рудий іспанський слимак. Один вид належить до класу двостолкові. 4 види належать до місцевих видів, серед яких ставковик звичайний, перлівниця звичайна, котушка рогова належить до тварин прісноводних водойм,
Авравлик виноградний до сухопутних. Рудий іспанський слимак належить до адвентивних та інвазійних видів. На ділянках живуть 5 видів класу ссавців. Це як ондатра болотяна, їжак європейський, вечірниця мала, бобер річковий та кріт європейський. Ондатра болотяна належить до адвентивних видів. Три види земноводних – жаба ставкова, жаба озерна та ропуха звичайна. Два види плазунів – вуз звичайний та болотяна черепаха європейська. Висновками стало таке, що тваринний світ річки Устя та її заплави наділяться дослідження, представлені серед своєрідним видовим складом тварин, які знаходяться під впливом урбової екосистеми. Результатом дослідження дозволяє стверджувати про сучасне існування на ділянці 108 видів тварин. Ділянки виконують ряд важливих функцій для підтримки біологічного різноманіття урбової екосистеми. Тварини пов'язані між собою та рослинними ланцюгами живлення, що сприяє підтримці багатьох екологічних ніж. До видового складу тварин входять 5 адвентивних та інвазійних видів тварин, що свідчить про вразливість урбової екосистеми внаслідок зміни клімату. Для збереження напівприродного біотопу варто внести ділянки до зеленої зони міста. Видовий склад тварин на ділянці недостатньо вивчений та потребує подальшого дослідження. Ділянка досліджень може слугувати пізнавальним майданчиком для вивчення біорізноманіття, в тому числі і тварин. І для збереження біорізноманіття варто закласти базу моніторованих досліджень та розробити проєкт пішої пізнавальної стежки Дика Устя, внесення ділянки у зелену зону міста, зберегти зарості черників та дерев для підтримки біорізноманіття, в тому числі і тварин. Все, дякую за увагу, до побачення.